Лот 292-63 – це трекінгове взуття жіноче, однієї такої модельки синьої. В ній присутня технологія TEX-мембран, яка захищає від сильних поривів вітру, від проникнення усередину води. Також є світловідображуючі вставки по бокам та ззаду. Усього в лоті 5 одиниць. Одна одиниця 40-го, дві одиниці 39-го та 38-го розмірів. Лот коштуватиме 1540 гривень, собівартість однієї одиниці 308 гривень. Всім дякую!